Видобуток енергії з альтернативних джерел стає все популярнішим. Один з найдоступніших та найекологічніших способів встановлення сонячних батарей. Перше цей вид енергії використали в кінці 19 століття у США. Сонячна батарея живила американський супутник Венгард. Нині ж світовим лідером з використання таких установок є Китай, де сонячні колекторні нагрівачі займають 80% ринку. Власне, наша держава має великі перспективи у видобуванні енергії з альтернативних джерел, адже усе, що необхідно, сонячні промені, які у нас є у будь-яку пору року. На Закарпатті ж альтернативна енергетика тільки на старті. До прикладу, у Хуському районі все почалося у Велятині. Тут центральні вулиці освітлюють енергією сонця. Проект по впровадженню вуличного освітлення на сонячних батареях реалізували кілька років тому. Доти вулиці не освітлювалися взагалі. У 2014 році, в листопаді місяці, Велятинська сільська рада разом з громадською організацією «Велятину наш дім» вступили у проект ПРООН. Це другий етап, місцевий розвиток орієнтований на громаду. І саме з 13-го року до вересня 14-го року тривала підготовка, і 1 вересня 14-го року було вже освітлено, початок освітлення вулиць, центральних вулиць села, саме з сонячними батареями. Місцеві проявили активність у долученні до спільних дій, а підрядники встановили інноваційне жителями освітлення вулиць. Для цього задіяли системи електрогенерування енергії. Її накопичення в акумуляторі і освітлені за допомогою 24 світлодіодних світильників. Перевага в чому? Економія. Економія коштів. Не виходить із ладу, можна сказати, які, ну, вже за три роки, я кажу, ну деякі в нас що вийшли з ладу, що так. А другі практично постійно як налаштовані були, включаються у відповідний час у темну пору і виключаються. Проект був співфінансований ПРООН, це 160 тисяч коштів Європейського Союзу, і вартість всього проекту 281 тисяча. Є економія, немає щомісячної сплати для електроенергії, це дуже великий плюс. Але, звичайно, є мінуси. Як показала практика, часто у похмуру погоду батареї не отримували потрібного заряду. Відтак на всю ніч його не вистачало, і лампи у світильниках просто-напросто гасли. Аби ліквідувати проблему, що виникла під час експлуатації світильників на сонячних батареях, у селі наразі встановлюють паралельно й звичайні електричні. Однак переваги сонячних наразі є, і вони таки перевищують недоліки, кажуть на селі. Плюс це привабливі села, ми туристичне село, багато людей приїжджає з різних областей України, з-за кордону. Це дійсно одна із таких родзинок села. Сонце як джерело енергії використовують і у Нижньому селищі. Зокрема, один із місцевих жителів нещодавно почав перетворювати сонячну енергію на електричну. Буквально три дні, як використовую. Спонукало те, що ми колись обговорювали з своїми колегами, друзями, що як зробити громаду максимально незалежною енергетично. Зокрема, Львівська область, вона набагато прогресивніша в даному плані. І коли приїжджали наші знайомі в Закарпаття, то завжди було питання, чому ви не користуєте енергію сонця, котрого в Закарпатській області є набагато більше, ніж, зокрема, в інших областях України. У результаті ж місцеві перейшли від слів до справ, і пан Михайло на даху свого будинку встановив сонячні батареї, а відтак створив власну міні-електростанцію. Вона дозволить йому не тільки заощадити кошти, як споживача, а й заробити їх по так званому наразі діючому зеленому тарифу. Вигідно в економічному плані, що можна продавати електроенергію за ціну, яка є більш вигідною, як ви купляєте її. До слова, наразі кожна приватна особа може встановити у себе вдома мінімум 10-кіловатну або максимум 30-кіловатну електростанцію, так як це не вважається промисловим виробництвом. Таким чином може виробляти електроенергію за допомогою сонця задля власної вигоди. Ця електроенергія йде в мережу. Лише розрахунок робиться, тоді є лічильник, який рахує, скільки ви спожили і скільки віддали в мережу, і за різницею ви отримуєте оплату. Скільки вдасться зекономити, яким буде заробіток, поки підрахувати чоловік не береться, це покаже час. Тим більше він перший на селі, який взявся за цю справу. Ця установка дає при такій пасмурній погоді, вона дає 1 кВт, 1,1 кВт дає на годину.
Якщо говорити про сам механізм, як сонячна енергія перетворюється на електричну, то батареї на крівлі приймають енергію сонця. Потім постійний струм через інвектори, а їх у пана Михайла 3, переробляється на змінний струм у 50 Гц. Безперечно, що одним із питань економічної незалежності громади – це енергетична незалежність. У нас і пораховано чітко, скільки електроенергії, газу потрібно для повного функціонування школи, дитячого садочка, церкви, інших установ. Знаємо, скільки приблизно використовується населення нижнього селища. Це пов'язано із стратегічним плануванням розвитку громади і села, зокрема. Якщо нам вдасться отримати кредит, пільговий кредит від наших партнерів німецьких, то і таких станцій, дуже вірю, що буде більше. І плюс ми ведемо переговори щодо функціонування або встановлення біогазової установки. Продовжуючи тему безпосередньо, що стосується зеленого тарифу, то на офіційному сайті Закарпаття Обленерго є рекомендації для побутових споживачів, які хочуть встановити сонячні панелі та отримати зелений тариф. Варто знати, що зелений тариф надається виключно у тих випадках, коли приватне домогосподарство має декларацію про введення в експлуатацію. Звісно, встановлення сонячних батарей вдома задоволення не з дешевих. До прикладу, 10-кіловатного орієнтовно наразі 36 тисяч доларів. Однак це того вартує, адже невдовзі затрати окупляться, а за ними – заробіток. Єдине, що там затратне, це треба поставити, закупити ці сонячні батареї, і через декілька років чоловік буде користуватися енергією безкоштовно. Щодо району у цілому, то дійсно за альтернативною енергетикою майбутнє. Бачите, які дорогі енергоносії, а сонячна енергія, вона фактично безкоштовна, лише що потрібно потратити кошти на встановлення цих сонячних батарей. Я думаю, що за цим майбутнє. Навіть є в нас сільські ради, які вже у своїх генеральних планах закладують, так скажемо, індустріальні парки, де би можна поставити цілі станції цих сонячних батарей. Як приклад, наскільки мені відомо, Рокосово має таке бачення поставити, і ще деякі села. Тож на цьому не ставимо крапку. На Хущині альтернативна енергетика тільки стартувала.